картины. Надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что ВОСТА чемпионы. Вітаю, це Ворск Ламанія. Якщо ви не маєте на цю хвилину жодних важливіших справ за перегляд програми про життя улюбленого клубу, тоді ласкаво запрошуємо вас на таку собі віртуальну гостину до Ворск Ламанії. І сьогодні, як завжди, ще більше інформації про ваших улюбленців, статистика, підрахунки та прогнози. Від себе хочеться ще привітати наших ветеранів Великої Вітчизняної зі святом, яке відзначало 9 травня. Здоров'я та довгих років життя вам. Ми уклінно дякуємо за ваш подвиг. В студії Артем Лобанов. Доброго вечора. Подарункові срібні монети від банку «Фінанси та кредит». Серія «Ікона», «Фаберже», «З днем народження», «Знаки зодіаку», «Дивовижний світ», «12 чудес України». Подарункові срібні монети від банку «Фінанси та кредит». Звертайтесь до будь-якого відділення банку. Чомусь перед виїзною грою з «Арсеналом» тих, хто повірив в успіх команди у Києві, знаходилося небагато. Народ хоча й жваво, та без жодної ноти оптимізму обговорював перипетії майбутнього поєдинку. Дехто, як то на формах, вставляв і свої 5, мовляв, є за що боротися, і мотивація додасть сил. Та все ж навіть букмекери та журналісти схилялися до думки про те, що «Арсенал» вдома здолає гостей із Полтави. Інші думки були самі ворскляни. Важливість звітного матчу між полтавцями та канонірами важко було переоцінити. Ще пак на кону фактично путівка до Єврокубків. Тим паче, що київський «Арсенал» та полтавська «Ворскла» – одні з головних претендентів на участь у Лізі Європи. Нам ще на установці тренер сказав, Ніколай Петрович, що ця гра буде для нас определяюча. Або ми граємо, вже доігруємо, або залишаться ігри ми проводимо в качестві претендента на шосте місце і на попадання в Лігу Європи. Так що ми дуже раді, що ми виконали установку тренера і добились положительного результату. Такі матчі зазвичай проходять або на зустрічних курсах, або у нешвидкому темпі, виключаючи помилки у власному захисті. У столиці сценарій був саме останній. Хоча, поклавши руку на серце, зізнаємося, кияни атакували більше та гостріше. Але того дня футбольне щастя було на стороні саме полтавських футболістів. Можливо, це ознака того, що біло-зелені більше прагнуть до Європи. Сподіваємося, що це точно так. Тож перенесемося на маленький затишний стадіончик у передмісті столиці. Недарма його атмосферу окремо виділив наставник біло-зелених Микола Павлов. Здесь такая обстановка на этом стадионе, как вроде бы мы на сборах находимся. Рядышком болельщики, где-то так давление какое-то идет, и волнение, которое было перед игрой футболистов, я с вами согласен. Они это ощущали. Хоть я везде и говорю, что нам, ну я говорю правду, нам задач таких не ставят. Нас просят, если получится, вы же можете. Вот такая форма общения руководителей с подчиненными нам нравится. Но они сами хотят, если раз оказались там, хочется туда еще раз. Розпочали активніше, як і очікувалося господарі поля. Андрій Богданов одразу ж перевірив міцність нервів капітана полтавців Сергія Величка зі штрафного удару. Воротар ледве встояв на ногах, але загрозу відвів. Але перепочити нашому воротареві не дав Володимир Аржанов, якого вивів на ворота білозелених Максим Шацьких. І знову Сергій Величко перший на кулястому і не дає розвинути господарям атакуючі дії. Ворскляни ж у відповідь не скористалися непорозумінням Шацьких та кіпер Арсенала Сергія Погорілого. А з кутового, який подав кращий асистент цьогорічної прем'єр-ліги Денис Кулаков, значно вищий воріт пробив бек Армен Далку. До речі, під час матчу він регулярно допомагав в атакуючих діях гравцям групи нападу. Але й найнебезпечніший момент першої половини зустрічі створили саме кияни. Ролан Гусів виконав кутовий, і форвард киян Сергій Самодін мав реальну можливість перегравати кіпера гостей. Однак без результатів. До речі, відсутність декількох гравців киян, а особливо форварда Іону Цамазілу, значно послабила атакувальну міць господарів. Всі прекрасно знали, бачили, наскільки ефективен Іонус був в останніх іграх, тобто практично это его голевое чутье и, скажем так, та форма, в которой он находился, были, наверное, впереди определяющие. А от Микола Петрович Павлов найбільше відзначав відсутність плеймейкера Сергія Закарлюки. Я действительно не шучу, когда говорил, что вот как Закарлюка играет, у нас всегда есть проблемы, мы не можем обыграть. Я почему-то связываю это с нахождением Сережки на поле как вот такого, знаете, лидера. Вы знали, вы знали. Я, конечно, лидера, бригадира. Я удивляюсь, почему в Арсенале эту информацию не воспользовались этой. Перерва пішла на користь однозначно біло-зеленим. Ледве суддя просвистів початок другого тайму, як Ахмед Янузі, вдало поборовшись з захисниками столичного клубу, змусив їх порушувати правила на собі вже у карному майданчику. Підсумок
пенальти. Мы попросили, чтобы Йонус еще продержался минут 15. А он не только продержался, его не могли удержать еще и защитники. Он заработал 11-метровый, который в итоге привел нас к этому забитому мячу. Мне трудно судить, опять же, с тренерской лавочки. Почему? Потому что нужно смотреть этот момент более досконально. Пробив з точки Роман Безус невдало, і кіпер господарів без проблем відбив м'яч. Однак прямісінько на ногу дев'ятки Ворскли. 0-1. Игра пошла именно остроатакующая, да, и, наверное, было нужно было побыстрее доставлять мяч, тем более мы начали с выходом Саши Ковпака, имели преимущество вверху, начали создаваться моменты, где-то немножко передерживали. Ну, здесь трудно судить сейчас по горячим следам, наверное, насколько это было оправдано, не оправдано, где-то нужно было сыграть более хладнокровнее, где-то позиционно. То давление, которое мы ощутили после забитого мяча, за счет стандартных положений, навесов, хорошей, удачной игры головой, Самодина и потом Ковпака, конечно, нагнетание было внушительное, но я рад, что ребята выстояли и победили. Після такого неочікуваного початку другої половини кияни кинулися відігруватися. Однак цього дня на босі гостей було як футбольне щастя, так і самовідданість кожного окремо взятого біло-зеленого. Прежде всего, это за счет нашего желания строить дисциплины сзади. Все как бы сыграли на очень хорошем уровне, выполнили те задачи, которые ставил перед нами тренер. То есть в целом сыграли дисциплинированно, я думаю, за счет этого. Как говорится, дисциплина бьет класс. Там много классных футболистов, но мы за счет своей дисциплины победили. Моментів же, аби зрівняти рахунок, канонири мали вдосталь. Особливо слід відзначити постріл Володимира Аржанова у стійку воріт, коли капітан ворсклян Сергій Величко вже нічим зарадити не міг. Старався, як міг, і Сергій Самодін, але момент за моментом він втрачав і шанси, і сили. Сьогодні команда, в принципі, і создавала, особливо після пропущеного чергового м'яча. Когда пропустили, опять же, создали очень много моментов, но, к сожалению, завершающего удара именно той остроты, которая сходила от Мазилу, к сожалению, сегодня не было. Коли фізика стала підводити господарів, вони просто почали малювати пенальті у карному майданчику Ворсклян. Одне за одним картинне падіння, а свисток рефері справедливо мовчить. А от фінальна трель від судді констатувала першу перемогу Ворскли у гостях над Арсеналом, і це в той час, коли вона необхідна, як повітря. В рідному місті приємно завжди виграти, я все время так виходить. В Дніпропетровськ приїжджаю, все время мене там обіграють. Ну, я готовий 10 разів програти, чим і один раз виграти, як над Шахтером в Дніпропетровську. Та ж сама сьогодні ця гра, якщо дійсно по итогам чемпионата мы займем то место, которое позволит участвовать в Европе, то, конечно, я буду счастлив благодаря этой победе, которая была сегодня. Я думаю, две команды хотели выиграть и добиться положительного результата. А в таких и матчах, как правило, больших моментов не бывает. Такие матчи, такие игры, как правило, играются, наверное, до одной грубой ошибки, до одного забитого мяча, к сожалению. Эту ошибку допустили мы, нам этот мяч забили. Поэтому я считаю, что и проиграли. Слава Богу, обыграли. Как говорится, эта игра была за 6 очков. Считаю, что мы, в принципе, заслуженно обыграли. Да, тяжело было, но могли и удвоить, и утроить преимущество наше. Що ж, до Єврокубків у Полтаві залишився один крок. Різниця у забитих та пропущених м'ячах більш ніж нормальна, тому перемога хоча б в одному з двох останніх матчів практично забезпечить ворсклянам місце в Лізі Європи. Хоча календар команди Павлова вражає складністю двох останніх ігор. На жаль, календар у нас в залишившихся двох іграх дуже тяжкий, Шахтер. Але я думаю, сьогодні він стане чемпіоном, і вони вже будуть не такі мотивовані, як Арсенал. А у Арсенала є шанс попасть в Кубки, пробитися далі, після Карпат. Я думаю, Динамо Киев будет уже не сладко. Там обычно игры даются очень тяжело, и состояние усталости будет ощущаться, я в этом не сомневаюсь. 28-й тур закріпив Ворсклу на 6-й позиції. Хоча ні, сама команда та її виконавці, звісно ж, доклали до цього максимум зусиль. Наразі у команди Павлова 37 очок, у найближчих переслідувачів Арсенала, Болоні та Волині по 34. Дійсно, непрості дві зустрічі чекають на Ворсклу. Утім, віримо, біло-зеленим стане сил та здоров'я подолати всі труднощі, закінчивши чемпіонат в мажорному дусі. Шахтар дотерміново приміряє комплект золотих нагород. Це вже шосте чемпіонство гірників. Друге «Динамо» металіста Дніпро поки з'ясовують, кому підійде бронза. Кременчук м'ясо. Вишуканість у світі смаку. Кременчук м'ясо. Партнер футбольного клубу «Ворскла».
Олег Баранник вкотре доводить свою спритність та гольове чуття, демонструючи при цьому ще й фазову швидкострільність. Юний нападник вже неодноразово показував просто феноменальні інтервали в кілька хвилин, за які забивав по 2-3 м'ячі. Можливо, стабільність і дійсно ознака класу. Форвард Ворскли не лише приносить своїй команді перемогу над київським Арсеналом, але й виходить на перше місце в списку бомбардирів. Вже у першому таймі за 2 хвилини Олег вистрілив дуплетом. Втім, певна річ допомогли йому в цьому партнери по команді. Спочатку Ігор Пердута бив по воротах, найдосвідченіший Віталій Рева не зміг забрати м'яч у руки, а біло-зелений був тут як тут. Рахунок відкрито. Потім з Ревою сталася подібна футбольна оказія до першого голу. І знову 24-й номер результативно завершив всі старання партнерів. 0-2. І третій гол міг забивати невгамовний Олег, оскільки штанга була проти хет-трику. Рябушко віддав відмінну передачу в розріз, Баранник отримав м'яч, вийшов один на один з кіпером та зумів пробити повз воротаря. Шкода, штанга порятувала молодий Арсенал. У другому таймі полтавці повністю контролювали хід поєдинку, граючи на контратаках. Вони за першої ж можливості йшли вперед, і це було значно небезпечніше за атаки опонента. Пердута, Бацула та Матвієв не використали цілу кіпу моментів для того, аби ще зміцнити перевагу своєї команди в рахунку, а разом з тим змусити досвідченого Рево червоніти в рамці. Але великої поразки Арсеналу вдалося уникнути. Після гри тренер молодіжного складу Ворскли Володимир Прокопененко зазначив, що це була одна з кращих ігор полтавської команди на виїзді цього сезону. Зберігаючи феноменальну синхронність, дублери Ворскли, як і основа, посідають 6-ту сходинку турнірки після 28 ігор, маючи в активі 44 очка. Лише за різницею забитих пропущених команда Сергія Свистуна випереджає і Ілічівець. На горі таблиці беззаперечний лідер Шахтар. Другими та третіми відповідно йдуть молодіжні команди Дніпра та Металіста. Стахановський вагонобудівний завод – підприємство вагонобудування, що розвивається найбільш динамічно в Україні. В асортименті заводу більш ніж 15 видів сучасних вагонів. Спеціалізуючись на виробництві вантажного рухомого потягу, стахановські вагонобудівники добре знані в Європі, ще як виробники будівельних металоконструкцій. Лише в тунель під протокою Ла-Манш закладено більше 40 тисяч тонн сварних конструкцій. В даний час завод виконує замовлення на металоконструкції для металургійного комбінату «Ворскласталь», що будується на Полтавщині. Стахановський вагонобудівний завод – партнер футбольного клубу «Ворскла». Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Про 66-ту річницю перемоги над німецько-фашистськими загарбниками згадували і в футбольному клубі «Ворскла». Напередодні свята керівництво клубу запросило ветеранів полтавського футболу до ресторану, аби подякувати за їх неоцінений історичний вклад в історію розвитку та становлення повоєнної команди. У родинному колі, так, за кращими традиціями європейських клубних грандів, зустрічали ветеранів в ресторані «Ворскла». Чимало доріг їм довелося пройти разом та поодинці. Вогонь та смута повоєнного часу майже не створювали приводів для радості. Іншим був гумор, пісні, та й футбол був інший. Але саме справжня любов до гри мільйонів залишала в серцях та змарнілих душах певний ентузіазм і азарт. Генеральний директор футбольного клубу «Ворскла» Дмитро Яворський у своєму слові ніби підтверджує те, що свято перемог завжди буде з відтінком смутку та жалю за тими, хто не повернувся із бою. Ті люди, хто залишився, їх дуже мало, і зібрати їх, сказати слова благодарності, к сожалению, даже вот среди нас, наших ветеранів, тільки ті, хто родились в годы війни, тому що много они сделали для Полтавы, для полтавского футбола. И, конечно, приятно их видеть живыми, что сами еще могут подойти, прийти и сказать им слова благодарности за то, что они сделали для Полтавы, для развития полтавского футбола. Многие из них еще работают, работают в детском футболе. С ними ми гораздо чаще зустрічаємося, але такі знакові зустрічі тільки по великим праздникам, к сожалению. Сивочолі, хто спираючись на паличку, хто ще в розквіті сил своєї чергової молодості навесні, говорять, що сьогодні здебільшого про приємне. Для них ця зустріч ще один з небагатьох приводів зібратися разом, згадати минувшину, обговорити тенденції сьогоденного футболу. Та й життя дітей війни залишило по собі чимало необговорених за 60 з лихвою років тем. Я начал играть в футбол уже в 49-м году. И вот в это время у меня не было тренера. Я сам себя воспитывал, шел на стадион «Динамо», смотрел лучшую команду, как играет. Это полтавский «Спартак». И копировал те приемы, те финты, которые я видел
на этом стадионе. И был у нас такой выгон гарды, это на Подоле. Там вот буквально с 8 утра и пока не потемнеет, мы играли в футбол. Это дало мне заряд на всю мою жизнь. Я укрепил за счет футбола свое здоровье. И вот в свои 76 лет чувствую себя прекрасно, поэтому я хотел бы, чтобы сейчас молодежь занималась именно этим видом спорта, который дает им путевку в жизнь. Останнім із могикан можна назвати справжню легенду полтавського колгоспника зразка 1955 року воротаря Станіслава Басюка, у якого за плечима чималий географічний кар'єрний розмах від Полтави до Львова та Москви. Праздник – це наша молодість, наша життя, яку ми пройшли зі сльозами на очах. А зараз, думаю, що ми ще в строю. И праздник для нас – это святое. Молодому поколению хотелось бы пожелать, чтобы они были всегда в строю, были сильными, здоровыми. Удачи им в этой нелегком труде футбольном. Спасибо, что нас пригласили. И я думаю, что желаем команде, чтобы она була в Єврокубках. Продовжує свою справу життя колишній снайпер Володимир Попіневський, який захищав кольори полтавських колгоспника та колоса з 1962 по 1967 роки. Приємно бачити цю шановану людину завжди у доброму гуморі. Він для будь-кого з молодих знайде слівце в лід, аби повчити шляхом доброго гумору. Моє покоління, приблизно, ми 30-40-е роки народження, ці хлопці, які пережили весь ужас цих воєнних дій. І коли ми вже трохи підросли, це десь кінець 40-х, початок 50-х років, то, звісно, одна віддушина – це був футбол. Це масовий вид спорту. І я пам'ятаю ще мальчишкою, коли на «Динамо», на нашому стадіоні, старішому стадіоні, проходили ігри. Так эти игры собирало не меньше народа, чем иногда и сейчас. Потому что народ соскучился за этой всенародной игрой. Локомотив, приезжали команды из других городов, даже московский локомотив. Вот наш ветеран Анатолий Иванович Штригарь, он был участником этих даже игр, потому что он немножко старше. Все знают, что 46-47 год – это была голодовка после войны. Но тем не менее, все молодежь играла в футбол. И это для них было действительно жизнью. Нечего было кушать. Вот я знаю, что в 46-м году, когда в Полтаве была лучшая команда, это «Спартак» полтавский. Они играли в первенстве Украины. Вот когда на выезде им давали по 100 грамм тюльки и по кусочку хлеба. Это все питание, которое они брали с собой и играли в футбол. На святковому фуршеті під пісні воєнних років вони, маючи чималий футбольний досвід за плечима, не могли не оминути і покоління сучасної Ворскли. Команді Миколи Павлова ветерани бажали якомога успішніше завершити сезон, а керівництву Ворскли ще раз дякували за такий необхідний та справжній родинний прийом. Зі святом, дорогі ветерани. От імені руководства клубу, від себе лично хочу всіх поздравити з цим світлим праздником, пожелати нашим ветеранам, звісно, здоров'я, ще раз здоров'я, оптимізму. Ну і щоб ще не один праздник вони приходили до нас. Ми їх завжди чекаємо. И удачи им в жизни. Я хотел бы поздравить всех ветеранов, всех футболистов, футбольный клуб Ворсклу, президента, вице-президента, старшего тренера и всех тренеров, кто занимается футболом, с великим праздником. Я желаю им крепкого здоровья, чтобы долгие годы они трудились на благо полтавского футбола. Хочется еще пожелать клубу в лице Яворского Дмитрия Васильевича, Слюсарова Геннадия Даниловича за то внимание, которое они проделили ветеранам. И за сколько я помню, это первый раз, который так мы все вместе собрались. И очень приятно сейчас
со старыми друзьями по футбольному полю и по жизни встретиться. Большое им спасибо. Доцільність проведення двосторонніх ігор, в яких поміж собою ворскляни грають, цитуючи лозунг однієї з футбольних програм, по-настоящему, вже навіть ні в когось сумнівів не викликає. Особливо після матчу в Києві, де Роман Безус повторив у своєму переможному голі точно таку ж процедуру, як і в домашньому тренуванні. У черговій грі два тайми по 30 хвилин між собою тренерський штаб ворсклян задіяв два більш-менш рівноцінних склади. За зелених команду капітана Сергія Величка грали Величко, Далку, Ткачук, Чесноков, Вовкодав, Красноперов, Пісков, Кулаков, Єсін, Марковський, Янузі. Футболісти навпроти у помаранчевих накидках капітан Андрій Оберемко, Лавренюк, якого замінив Казаков на 31-й хвилині, Матвєєв, Корілов, Лешко, Селін, Карпович, Оберемко, Громов, Осипенко, Безус, Чичиков. Двічі на 2-й та 43-й хвилинах відзначився Янузі, а ще Марковський на 39-й та Кулаков на 56-й хвилині. Для Дениса, вихованця Донецького Шахтаря, прийдешня зустріч проти команди Луческу, як завжди, особлива. Я думаю, для Шахтера ми являємося неудобним суперником. Ми багато как бы нервами потрепали и обыграли в кубке, и дома успешно играем, и на выезде как бы проигрываем, но показываем хорошую игру. Ну, будем делать все возможное, чтобы их обыграть и с турнирной таблицы занять 6-е место. За помаранчевих ворсклян у двосторонній грі відзначилися Чичиков на 35-й хвилині та Курілов на 45-й. Перемогу ж з рахунком 4-2 здобула команда в зеленому. У колективі Ворскли зараз мінімум розмов. Ведеться серйозна підготовка до Шахтаря. Мабуть, на руку полтавцям і те, що Дніпро у півфіналі Кубка України точно виснажив гірників фізично. Хоча, звісно ж, ворскляни сподіваються виключно на власні сили і ціну протистояння з донеччанами добре розуміють. Всі прекрасно знають, що Шахтер уже чемпіон України, і вони в Європі багато добились, як би програли Барселону Лігу чемпіонів. Показують зараз, я думаю, кращий футбол за все время. Будем думать и надеяться, что наконец-то болельщики наши проснутся и придет не как обычно там 2000 или 3, и из них там, которые человек 200 болеют искренне за футболистов, за команду, а не те, которые радуются неудачам команды. Я думаю, что хотя бы пусть придет полстадіона. Нагадаємо, що єдиний суботній матч перед останнього туру українського чемпіонату прийматиме Полтава в суботу. Гра «Ворскла-Шахтар» стартує на стадіоні Ворскла о 14-й годині. Утім, оболівальникам радимо прийти хоча б на 15 хвилин раніше. Буде на що подивитися. Ворскла – чемпіони! У Ворскли складний календарний фініш. Шахтар і Карпати вже свої стратегічні завдання на сезон виконали, посівши ті місця, на які, мабуть, розраховували. Та про команду Кононова ще говорити зарано. Наразі Мірчо Луческу, його даруйте, мала збірна Бразилії. Що робити з цими напрочуд технічними майстрами самби? Микола Павлов, певно, щось вигадає, та й коли це останнім часом гірники відбувалися у Полтаві легким переліком. Цього разу у Ворскли з мотивацією все має бути в порядку, і турнірна таблиця аж кричить, бажає кілька залікових балів. Від тебе, шановний фанате, теж чимало залежить. Прийди на стадіон і підтримай Ворсклу. Ворскламанія із надією на приємний інформаційний привід наступного разу прощається з вами до наступного тижня. Біло-зелені – наші кольори.